У цьому відео розповім, які звіти потрібно ФОПу здавати за результатами року, тому щоб дізнатися відповідь і дізнатися деталі подачі цих звітів, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зараз є початок року, і всі ФОПи знають, що за результатами попереднього року їм потрібно відзвітувати. У цьому відео я якраз розповім, які звіти треба здати, у які строки треба здати ці звіти, а також зверну вашу увагу на нюанси заповнення цих звітів. Причому ми поговоримо про всі системи оподаткування, як про загальну, так і про всі групи спрощеної системи оподаткування. Почнемо із ФОПа загальника. Якщо ви ФОП загальник, то вам треба здавати або 2, або 4 звіти, в залежності від того, чим ви займалися протягом року. Якщо у вас немає найманих працівників, або якщо у вас взагалі не було ніякої діяльності, вам потрібно здати 2 звіти. Це декларація про майновий стан та доходи. Вона здається до 9 лютого 2021 року. А також це додаток номер 5, тобто звіт про ЄСВ. Його потрібно також здати до 9 лютого 2021 року. Якщо ж у вас є наймані працівники, або якщо у вас були розрахунки з іншими контрагентами ФОПами, вам додатково треба буде здати ще 2 звіти. Це звіт 1ДФ, а також це додаток номер 4, тобто звіт про ЄСВ за найманих працівників. Звітним періодом для 1ДФ є квартал. Отже, вам потрібно здати 1ДФ за всі операції за 4 квартал, тобто ті, що були з 1 жовтня до 31 грудня з іншими контрагентами. Звіт 1ДФ також здається до 9 лютого. А от звітний період для додатку номер 4, тобто звіту ЄСВ за свого працівника, є 1 місяць, тобто вам за грудень місяць треба відзвітувати в січні місяці, до 20 січня подається такий звіт за найманого працівника. Важливим також є і питання те, що робити, якщо день подачі звіту, останній день подачі звіту, є вихідним днем. Наприклад, 20 число – це вихідний і це останній день здачі звіту. В такому випадку цей день переноситься на наступне число, коли не буде вихідний. Тобто вам не треба подавати завідомо, а можете подати в наступний день після закінчення вихідного дня. Давайте перейдемо до ФОПів на спрощеній системі оподаткування, оскільки вони більш популярніші, ніж ФОПи-загальники. Але перед тим, як перейти до наступного кроку у цьому відео, я вам порекомендую переглянути моє інше відео, а саме про податки ФОПа у 2021 році. Рекомендую вам його обов'язково переглянути, оскільки саме в тому відео я розказав, які податки будуть платити ФОПи у 2021 році. Посилання на це відео залишу в підкасті, щоб ви змогли його переглянути. ФОПи на першій та на другій групі спрощеної системи оподаткування мають спільні ознаки подання звіту, тобто фактично вони подають один і той самий звіт. Якщо у вас ФОП старий, тобто ви його зареєстрували в 2019, 2018 чи раніше, то вам потрібно за результатами року так само подати або 2, або 4 звіти, в залежності від того, чи є у вас наймана праця. ФОП-єдинник на першій та на другій групі однозначно завжди подає декларацію платника єдиного податку, яка подається до 1 березня 2021 року, а також однозначно за себе подає додаток номер 5, тобто звіт по ЄСВ, який подається до 9 лютого 2021 року. Але тут є один важливий нюанс для тих ФОПів на першій чи на другій групі, які створилися посередині 2020 року. Справа в тому, що ви знаєте, що подавши заявку на реєстрацію, першу або другу групу вам присвоїть з першого числа наступного місяця. Відповідно, до першого числа, оцей місяць або декілька днів, ви перебуваєте на загальній системі оподаткування. А це означає, що вам треба подати не лише декларацію платника єдиного податку, а й декларацію платника на загальній системі. Тобто ту, про яку я розказував у першому розділі цього відео. Навіть якщо у вас був нульовий дохід, все одно цю декларацію потрібно подати нульовою, але все одно подати. Власне, її потрібно подати до 9 лютого. Крім того, є ще один нюанс, який важливо врахувати при подачі декларації платника єдиного податку. Якщо ви в середині року або в будь-який момент року 2020-го брали відпустку як платник на першій чи на другій групі, тобто не платили за якийсь місяць єдиного податку, то у розділі заповнення сум сплат єдиного податку вам також треба відмінусувати ту суму, яку ви не платили, і обов'язково це врахувати.
Тому що якщо ви це не врахуєте, то вам той податок і відпустку по суті анулюють. Тому врахуйте це не тільки під час того, що треба подати заяву в податкову на відпустку, але й в кінці року в результаті подання звіту за цей рік. Звіт по ЄСВ для першої і для другої групи подається до 9 лютого 2021 року. І теж потрібно врахувати, що за березень, квітень та травень були пільги по сплаті ЄСВ. ЄСВ можна було не платити. Зараз про це треба відобразити в звіті і в березень, квітень, травень записувати в доходи та обов'язок по сплаті ЄСВ – нуль. Тоді вам це ЄСВ не донарахують. Як ви бачите, є багато нюансів у поданні та заповненні цих звітів. Тому спеціально для вас я підготував детальну інструкцію з ілюстраціями, як подати звіт для платника єдиного податку на першій, другій та третій групі спрощеної системи оподаткування, а також як правильно подати звіт по ЄСВ, тобто додаток номер 5, і це все є в інструкції покроково з ілюстраціями. Посилання на завантаження цієї інструкції залишу під відео, щоб ви могли скористатися. Але це теж не все. Врахуйте той нюанс, якщо у вас були на першій чи на другій групі розрахунки з контрагентами, а також на другій групі у вас є наймані працівники, вам потрібно подавати звіт 1ДФ, про який я вже згадував для загальників, а також додаток номер 4, тобто ЄСВ за найманого працівника. 1ДФ подається за результатами 4-го кварталу, тобто за операції з 1 жовтня по 31 грудня, та має бути поданий до 9 лютого. А звіт про ЄСВ за працівників, тобто додаток номер 4, подається до 20 січня вже цього 2021 року, і це звіт саме за грудень місяць. Тобто, як бачите, можна провести паралель, що у єдинників і загальників оцей звіт 1ДФ, а також додаток номер 4, він є по суті спільним. Це повністю однакові форми звіту. Перейдемо до третьої групи спрощеної системи оподаткування. Вона також є досить популярною і зараз розберемо нюанси, які звіти треба здавати та в які строки. На третій групі насправді теж або 2, або 4 звіти в залежності від того, чим ви займалися. Якщо у вас немає найманих працівників, то тоді звіти потрібно за результатами року подати 2. Перший звіт – це декларація платника єдиного податку, яка, до речі, подається щоквартально, але в кінці року вам потрібно повністю підсумувати свій дохід, що ви зробили за всі квартали, і, власне, загальну суму доходу вказати у річний звіт. Цей річний звіт треба подати до 9 лютого, і, до речі, єдиний податок треба сплатити аж до 19 лютого, тобто на 10 днів довше. Звіт про ЄСВ так само здається, як і платникам на першій та на другій групі спрощеної системи оподаткування. Треба його здати до 9 лютого і також врахувати те, що за березень, квітень та травень були пільги по сплаті ЄСВ і у відповідні місяці записати нулі. Звіт 1ДФ подається, якщо у вас є працівники та якщо у вас були розрахунки з іншими контрагентами, ФОПами. А додаток номер 4, тобто звіт про ЄСВ за працівників, подається так само, як і в інших ФОПів на інших системах оподаткування до 20 січня за наявності найманих працівників. Нагадаю ще раз, якщо останній день звіт це вихідний, то тоді цей строк продовжується на наступний робочий день. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним, а саме головне вчасним, оскільки зараз, якраз в січні місяці, коли виходить це відео, строк подачі всіх цих звітів. Якщо вам потрібні послуги адвоката, бухгалтера або консультації, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube, а також обов'язково на Telegram-канал. Поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. І якщо у вас є якісь питання, обов'язково їх пишіть в коментарі. Їх варто обговорити. Побачимось в наступному відео.